Додаємо скайпом ще одного гостя до нас. Олексій Кайда, народний депутат України 7-го скликання, молодший лейтенант 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Тепер, пане Олексій, слава Україні! Героям слава! Ми у студії говоримо і міркуємо про те, які висновки робимо з цього непростого 2022 року і що нас чекає далі. Ви все-таки як людина, яка перебуває зараз на одному з найгарячіших напрямків, це Бахмутський напрямок. А що можете сказати, от чи роздумують військові над тим, який був рік, чи планують якось наступний, чим живе армія? Вітаю, вітаю всіх українців, вітаю студію, вітаю з Різдвом Христовим, з прийдешнім переломним роком. Я думаю, що це буде саме рік України. Рік наших звитяг і рік розвалу Російської імперії. Хотілося б дійсно бути оптимістом, вірити в те, що ми якнайшвидше здобудемо перемогу, але повинні не забувати, що перемога – це не просто вихід на кордони 91-го року. Перемога – це не просто підписання, знову ж таки, якихось угод там, з Московією, за посередництвом якихось країн, а перемога – це є розвал Російської імперії. Оце буде перемога. Тому що ні я, ні мої побратими, ми не хочемо, щоб наші діти, щоб наші внуки знову воювали за свою незалежність. І відповідно, щоб цього досягти, нам максимум треба зробити для того, щоб Російська імперія перестала існувати на віки вічні. Для того, щоб через 10, 20, 30 років знову ж таки не зазіхали на наші території, щоб наші діти не боялися і не ховалися, як моя донька і, напевно, мільйони дітей по підвалах, коли йдуть ракетні атаки. Я думаю, що ми обов'язково переможемо. А переможемо ми в цій війні тільки з вірою. З вірою в Господа Бога, з вірою в Збройні Сили України і з вірою в український народ, в українську націю. Я вам скажу, знаєте, в нашої бригади 45-ї окремої артилерійської є наше гасло. Тільки у вогні перетоплюється залізо в сталь, тільки в боротьбі перетворюється народ у націю. Це сказав Євген Коновалець. І я дуже пишаюся тим, що саме наша бригада керується цим гаслом. Тому що саме коли народ перетворився вже в націю, а я впевнений на 200%, на 300%, що саме вже з того такого аморфного народу у нас викристалізувалася українська нація. Нація, яка не має страху. Ми і не мали цього страху ніколи. Ні 100 років тому, ні 200 років тому, ні 1000 років тому. Я хотів би пригадати, знаєте, 2009 рік я був головою Тернопільської обласної ради, і влітку відбувалися Дні Європи в Тернополі, і на великій сцені перед театром нашим стояли близько 10 послів різних країн – Франції, Німеччини, Угорщини, Болгарії, Польщі, Чехії, інші. І я в своєму виступі, знаєте, не прогибався перед Європою, і перед цими країнами, а чітко заявив, що якраз Європа повинна завдячувати Україні, коли ми стали на кордоні і стримували Орду в свій час. І дали можливість Європі розвиватися економічно, культурно. І на превеликий жаль, але після цього виступу ні один з цих послів не потиснув руку. Вони відверталися, я не знаю, які у них були мотиви. Але натомість, через 12 років, саме зараз, в 21-му році, кожна європейська країна, практично, я там мадярів не беру до уваги, кожна європейська країна десь намагається висловити свою не тільки підтримку, але й простягнути руку. Не тільки допомоги,
але й поваги і пошани для, ну, для України. І це ми досягли, власне, своєю звитягою. Це ми досягли кров'ю наших побратимів, які зараз є на передовій. Ми не повинні забувати цього. Ми повинні пишатися, що саме ми є центр Європи. І, власне, я думаю, що з наступного року якраз буде зміна геополітичних понять, геополітичних світоглядів, саме завдячуючи Україні. Завдячуючи тому, що в 21 столітті, коли ніхто не сподівався на якісь війни, саме Україна знову ж таки стала тим щитом, тим муром і захищає Європу. Це прекрасно усвідомили і розуміють Польща, країни Балтії, Чехії і інші. Тобто ті країни, які в свій час попали під чобіт Червоний Радянського Союзу. І вони волають до інших занадто ліберальних країн. Франції, Німеччини, Італії і інших. І вони прекрасно розуміють, не дай Бог би впала Україна, то Європа би впала би. Так само, як вона в 39-му році впала під ноги Гітлеру. Ми цього не допустимо, ми цього ніколи не допустимо. Тому що в нас тече кров переможців, в першу чергу. В нас тече кров завойовників в свій час. Але ми зараз нічого не хочемо завойовувати. Ми хочемо відвойовувати. Відвойовувати принаймні хоча б кордон 91-го року. Так тяжко зараз на фронті. Надзвичайно тяжко. І, власне, оцей зараз наріжний камінь, Бахмутський напрямок, він є одним з вирішальних. Одним з вирішальних в цій боротьбі. Я впевнений, що ми не тільки не здамо Бахмут, ми успішно будемо контратакувати, як вже це роблять хлопці наші, захоплюють нові позиції, позиції під Кремінною, просуваються вперед. Я хотів би, щоб ми налаштовувалися, скажімо так, на позитив, на перемогу. Я не хочу, знаєте, як деякі аналітики зберуться, ну такі в лапках, і починають говорити місяць, два, там півроку, рік, там, чи ще скількись, там, я не знаю. Да не треба нам зараз, скажімо так, забігати наперед. Нам треба зараз проаналізувати той шлях, який ми пройшли. Пройшли або з 91-го року, так, або не будемо далеко ходити, з 24 лютого. Внаслідок цього шляху, власне, я те, що наголошую, народ перетворився в націю. Ми стали більш згуртовані. Ми стали більш патріотичні. Нарешті ми перерізали ту пуповину з Московією. Коли хотів Путін нас денацифікувати, він отримав зняття пам'ятників Пушкіну, ті повії московській Катерині. Він хотів нас демілітаризувати. Ми зараз найсильніша армія в Європі. Найсильніша. Так, завдячуючи нашим партнерам. Не треба це відкидати. Так нам дають зброю. Але, власне, одна справа – мати зброю, а друга справа – вміло нею користуватися. І насипати тим москалям, як ми це і робимо. І коли перед Бахмутом все поле всіяне в москальських трупах, ну, на превеликий жаль, але радує, розумієте. Я впевнений, що ми переможемо. І треба просто в це не просто вірити, а знати. Бо вірити – це одне, а знати – це зовсім інше.